Виставку «Джерела мудрості» Петро Гайворонський присвятив Дню української писемності, який святкуємо у другій половині осені. Краєзнавець зібрав друковані видання, які мають значну історичну цінність. Деякі з цих книг, журналів та газет він знайшов сам, деякі йому подарували, інші ж перейшли у спадок від батьків та бабусі. Найстаріший експонат – церковний устав, датований 17 століттям. Книга, вот это, начало 17 века. Иисус писал с одним «и», устав церковный. Значит, Иисус писал с одним «и», и начало лета, начало индикту, 1 сентября. Ну и там еще упоминается царь Михаил Романов. Вот, вот это при этого периода книга. Петро Гайворонський особисто провів екскурсію виставкою, розділену на кілька вітражів. Книги минулих століть, українська книга в Україні і на чужині, книги іноземних держав, перлини-періодики. Відвідувачі побачили переклади творів Шевченка, копії його захалявних книжок, аркуші, написані церковно-слов'янською мовою та багато іншого. Деякі книги внесли точність в історичні події. Побутує думка про те, що Емський указ діяв аж до 1905 року. Не зовсім так. Не зовсім. Він формально діяв, але фактично було видання українською мовою. От «Хлопець і море» – це одеське видання 1903 року чи 1900 року. Але умова була така – друкуйте на здоров'я, але російською, російським правописом. Окремо на виставці представлені авторські книги Петра Євгеновича, сучасних письменників нашого краю та видання з автографами відомих літераторів. Підтримати краєзнавця прийшли його друзі. Дуже цікаві книжки, такі, що старовинні, із Біблії, і взагалі письменників дуже, так що це дуже інтересно для них буде. Ну, а мені, бачите, що я дуже багато таких книжки бачив, навіть держав в руках, і руки тремтять, навіть страшно їх держати в руках по такому вічні дуже. Учасники презентації, серед яких було багато освітян та творчих людей, зазначили високу цінність цієї виставки. Мабуть, найбільше сподобалися розповіді, спомини про письменників, про Бориса Олійника, про Василя Стуса і про Івана Костирю. Це, от як на мене, це перлина, яку треба говорити дітям завжди. Пишаюся тим, що у нас, саме в нашому Красноармійську, є такі люди, які цінують високе. Від самого Євангелія, яке я побачила, що є, і до митців нашого краю. Це так здорово. Тут представлені добре наші місцеві поети, писателі. Приємно було побачити книги і Олейника, Ігоря Зоца, Євгенія Ємця і багатьох інших. Я вважаю, що ця виставка дуже буде полезна і для істориків, і для краєвідів, і учащимся. На презентації звучало багато теплих слів на адресу Петра Гайворонського та побажань невичерпного творчого натхнення, здоров'я і успіхів у кожній справі, за яку він береться.